Слава Україні! Розпочалась 355-та доба російського широкомасштабного вторгнення. Противник зазнає значних втрат, особливо у живій силі. Зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів. Гряниківка Харківської області, Кремінна і Білогорівка на Луганщині – Виїмка, Федорівка, Васюківка, Бахмут, Іванівський і Кліщівка Донецької області та Залізничне на Запоріжжі. В той же час противник завдав 4 ракетних удари та здійснив 85 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ситуація без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Ворожих обстрілів зазнали райони 18 населених пунктів. Серед них – Товстодубове, Бачівськ, Басівка і Попівка Сумської області та Красне, Глибоке, Вовчанськ, Фиголівка, Новомлинськ і Дворічна на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли 22 районів населених пунктів. Зокрема, це Кислівка, Котлярівка, Піщане і Берестове Харківської області, а також Новоселівське, Макіївка, Невське, Діброва і Білогорівка на Луганщині. На Бахмутському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів, зокрема, зазнали Спірне, Васюківка, Іванодар'ївка, Парасков'ївка, Залізнянське, Часів'яр, Бахмут, Ступочки і Кліщіївка. Загалом 16 населених пунктів. На Авдіївському та Новопавлівському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили райони 25 населених пунктів, включно з Тоненьким, Авдіївкою, Первомайським, Золотою Нивою, Невельським, Красногорівкою, Мар'їнкою, Причистівкою та Богоявленкою Донецької області. На Запорізькому напрямку вогневого впливу зазнали Времівка і Новопіль на Донеччині, Гуляйполе, Степове, Ольгівське, Новоданилівка, Новоандріївка, Мала Токмачка, Степногірськ і Чарівне Запорізької області та Нікополь на Дніпропетровщині. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали Херсон, а також райони 20 населених пунктів, зокрема Милове, Зміївка, Республіканець, Новокаїри, Веселе, Микільське, Антонівка та Дніпровське Херсонської області. Для посилення контрдиверсійних заходів на тимчасово зайнятих територіях Херсонської області противник направив туди близько 200 військовослужбовців Росгвардії. Їх розселили на території бази відпочинку «Чайка» в населеному пункті Лазурне, а для безпеки окупантів у селищі обмежено пересування місцевих жителів. Через низький рівень забезпечення зимовою уніформою з січня поточного року значно зросла кількість військовослужбовців російських окупаційних військ з ознаками обмороження кінцівок. Так, у медичних закладах Горлівки Донецької області кількість пацієнтів з таким діагнозом складає до 30% від усіх поранених. Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала 8 ударів по районах зосередження окупантів, а також 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. А наші ракетники і артилеристи уразили 10 районів зосередження живої сили противника і 1 позицію протиповітряної оборони та 3 склади боєприпасів. Окрім того, минулої доби наші воїни ліквідували близько 560 російських окупантів, 3 танки, 4 бойових броньованих машин, 3 артилерійські системи і по 2 одиниці автомобільної та спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!